голосування Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Морозовича Пієра. Голова державної комісії, заслужена артистка України, доцентка кафедри хорового диригування Київського національного університету культури і мистецтв Наталія Михайлівна. Thank you.
Михайло Шук, «Тиха молитва». Українська народна пісня «Покровці Миколи Головновича» за городом Качки Зелуцькі. Диригує Артем Шумаков. Клас викладача Наталії Юріївни Хорошук. Oh!
Вадима Яценко. Ти до мене не ходи. Дирикує Степан Шевчук. Клас викладача Галини Лукіньовни Горбатенко. Thank you.
Я за тебе.
Ви сьогодні, ми з вами всі побачимо.